Вони тримають громадян України реально за дурнів, за бидло, але ми знаємо, що ми люди не дурні і люди не бидло. Тобто я сам був колись прикордонником на західному кордоні туди Української Радянської Республіки. Це, звичайно, були інші обставини, але з того часу у мене збереглись дуже гарні стосунки з багатьма офіцерами, і які з них ще служать в прикордонних військах. У нас нема жодних проблем спілкування ні з прикордонниками, ні з іншим представником влади. У мене є велика повага до всіх працівників і української поліції, до всіх наших військових, до інших пересічних представників наших правоохоронних чи інших органів. При всьому у мене немає ніякої поваги до їх керівників, тому що вони злодії, краді, і в смислі це знає. Але це ніяк не відміняє мої поваги до цих людей в формі, тому що вони реально героїчні, вони реально захищають Україну. Тобто я готовий прийти всі процедури, як я казав, у мене немає ніяких обставин, не існує того, що ми порушили чи колись намагались порушити якийсь там закон. Брехлива пропаганда Порошенка і всіх посадовців, які разом з ним намагаються врятувати своє злодійське існування, не змінить ні мої позиції, я думаю, що і людей вони не зможуть вести в оману.